8 на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний день середи. У студії працює Анастасія Бахур. У Львові цього тижня почне працювати мобільна наукова лабораторія для вивчення фізики у школах. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Заняття проводитимуть у міських школах почергово. Першими експонати лабораторії у четвер 6 грудня протестують учні ліцею «Просвіта», що на вулиці «Просвіти 2». Сучасна лабораторія складається з 10 експонатів, кожен з яких розкриває певне фізичне явище. Коштувала така навчання лабораторія 2 мільйони гривень. За словами Галини Слічної, директора міського департаменту гуманітарної політики, також мерія планує закупити для шкіл мобільні лабораторії для вивчення хімії і мистецтва. До свята Миколая у Львові триває благодійний збір речей. Збирають солодощі, одяг та канцтовари для дітей у сиротинцях. Всіх охочих долучитися до акції просять приносити подарунки у Tech Startup School за адресою вулиця Колеси, 2. Більше про збір подарунків розповість Іван Кадусько. Ми збираємо засоби гігієни, ми збираємо канцтовари, також одяг, іграшки цікаві, можливо, когось є. Також ми збираємо фрукти, цукерки, хто може чим долучається. Таку акцію Дмитро влаштовує вже більше 7 років. Цьогоріч подарунки не повезуть у сиротинець, а запросять дітей до себе у школу стартаперів і організують інтерактивну екскурсію. Як показує практика, кожного року, як молодь їздить туди, то вони досить так перенавантажені цим. І ми вирішили цього року подарувати їм більше емоцій і також долучити їх до інновацій і в загальному дати розуміння, що роботи або різні нові якісь ідеї можуть бути реальністю, показавши їм віртуальну реальність роботів і провести з ними різні майстер-класи. Дмитро розповів, що подарунки, які залишаться після свята, віднесуть малозабезпеченим сім'ям. Коли я з колегами був в Верхньому Синьовидному, в нас також залишились ті подарунки з сиротинця. І нас пані провела якраз в хати, де якраз були малозабезпечені сім'ї, і ми просто приносили їм, залишали, вони були, ну, що батьки, що діти були вражені тим. Також можна зібрати подарунок за листами із побажаннями від дітей. Такі листи волонтери публікують у соцмережах. Надійшло 194 листи з всіх сіл Городоцького району. Розібрали 74. Просять білизну, хто трусики, шкарпетки. Дуже багато просять зимові куртки і чоботи. Це саме більше, що просять. Іван Кадусько, Володимир Станник, ЮА Львів. Домівка врятованих тварин просить львів'ян допомогти забезпечити своїх підопічних кормом на 3 зимові місяці. Перелік необхідних продуктів оприлюднив зоолог Ори Залипський на своїй сторінці у Фейсбук. Домівка врятованих тварин розташована у парку Знесіння, де зараз мешкають 70 тварин, яких врятували зоологи. Львів'ян просять приносити фрукти, овочі, корм та крупи. Продукти можна віддати волонтерам, які працюють на території. Сьогодні, 5 грудня, у Львівському театрі опери та балету відбудеться концерт з нагоди 20-річчя внесення Львова до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У програмі арії з опери Моцарта, Верді, Пучіні, Офенбаха та композиції Михайла Скорика. Виступатимуть українські солісти, хорова капела «Дударик» та оркестр «Інсо Львів» під керівництвом Оксани Линів. Більше про це Іван Кадусько розповість вже у наступних випусках новин. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові та області синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря в день підніметься до 4 градусів тепла. Місцями дощ та мокрий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, тож водіїв просять дотримуватись правил безпеки дорожнього руху. І це всі новини на цю мить. Зустрінемось вже о 8:00. Не перемикайте.